Рівно рік тому, 15 грудня, у Коломиї народився новий мистецький колектив «Франкотеатр». Його перша постановка – «Панна, що возить фортепіано на возі». Відтак були інші вистави, які зробили творчу коломийську формацію відомою. Але все-таки першість віддали постановці про Соломію Крушельницьку, після якої був тріумф і бажання працювати далі. Домовлялися провести виставу саме ту, якою ми презентували коломиянам і гостям нашого міста свій театр. Новий. Це символічно так сталося, що панна в надвірні саме 15 грудня, коли ми відкрили свій театр. Насправді ми дуже ризикували взагалі створити якесь таке мистецьке об'єднання театральне, як наш теперішній вже Франкотеатр, тому що в нашому місті є державний театр імені Івана Заркевича. Це був для нас першопочатковим ризиком великим, а ще більший ризик ми взяли для себе, що відкрили театр моновиставою. Це дуже важкий жанр для глядача, і ми відпрацювали, так, я так буду казати, відпрацювали 7 перших вистав з панною, і коментарі насправді були найкращі. Зрештою, з цією оцінкою глядачів з панною ми отримали поштовх на подальший розвиток нашого театру. «Панна, що возить фортепіано на возі» за романом Валерії Врублевської та інсценізацією Ігоря Юзюка для виконавиці головної ролі Мар'яни Кодіної-Іванович є дуже символічна. Акторка розповідає, що давно мріяла її зіграти. І з цією видатною особистістю пов'язано багато творчих моментів. «Кожна моя роль для мене – це як моя дитинка. Якщо брати Соломію, то вона визрівала в мені дуже довго. Ще з самого дитинства, платівки, я їх слухала, вона для мене була вже така більш рідна. Наша Соломія, наша панна, 5 грудня була у Львові, музеї Крушельницької. Це був дуже такий момент. Я не можу його до кінця передати, тому що коли я грала на сцені, в мене враження складалося, що вона з кожного закутку десь на мене дивиться. Чи я правильно говорю, чи я правильно стою. І це переживання всередині, воно десь передавалося. Наша Соломія – це зовсім інша, яку звикли бачити і про яку звикли чути українці, каже Мар'яна. Я показую велику жінку з її почуттями, переживаннями, стражданнями. Я сподіваюся, що ця робота буде жити, хоч і сьогодні тільки один рочок, але вона буде жити багато років. І Соломія все ж таки постане перед глядачем трошки в іншій постасі, тому що ми всі звикли її бачити тільки як співачку, а все ж таки ніхто не знає, що в неї було велике кохання до Василя Стефаника. До речі, коли писалася п'єса, то за романом Врублевської, цього факту в романі як такого немає. Він такий десь є поверхнево трішечки. Але ми докопалися. Крушельницька у надвірній 15 грудня – це спеціальна творча місія Франкотеатру. Вона тісно пов'язана з Мар'яною Кодіною-Іванович, особиста і творча біографія якої бере витоки з Надвірнянщини. Ще одна гордість, що сьогодні, 15 років тому, з цього будинку культури я вилетіла у вільне плавання. Тобто поштовх мені дала Люба Васильівна Орел з Сергієм Івановичем Орлом, бо після інституту я потрапила в їхній оркестр, в шовкову косицю, і оце так крутилося. Це було небагато, 4, здається, роки. Тому я тішуся, що я є іменно уродженкою Надвірнянщини, що моя рідна домівка – це мій Делятин. І сьогодні такі події, і 15 років творчої діяльності, і рочок нашому театру, і рочок нашій виставі. Тобто у нас сьогодні таке потрійне свято. За перший театральний сезон Франкотеатр показав 83 вистави, брав участь у 9 культурно-мистецьких заходах, які організували мистецький центр «Світовид» та культурологічний проект «Коломия – наше місто». Наразі Франкотеатр розпочав другий театральний сезон і працює над новою постановкою історичного характеру.